Да, ну дайте я. Через скільки ти будеш? 2 години? Дивися, яке в нього брови. Блін, я теж таке хочу. Цього, у цього гель-лак. Ого. Дівчата, пішла тут такого пацика. Так це ж Назар. Титар. О, Боже! Зустрічайте, Назар Титар! Це він! Ого! Нарешті! Добрий день. А у вас є автограф Назара Титара? Є. Дайте, будь ласка, я дуже хочу цей автограф. Запакуйте мені його. Без питань. Який вам? 500, 600 і 300. Давайте за 500. Продано. Наступна. Це автограф Титара? Так. А мені за 300. І кульочок в подарунок. Кульочок і автограф. Ура! Добрий день. Привіт. А мені ось цей за 600. Гроші наперед. Все продано! Можна ваш автограф?